Добрий день, я Савайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую в закриту групу Viber, де ми ділимося досвідом по питанням, пов'язаним з плиткою. Якщо ви замовник, запрошую у відкриту групу в Telegram. До вашої уваги хочу зробити огляд детальний зовсім нової вакуумної помпової присоски від відомої торгової марки італійської Montalit. Їх не так багато, тому розповім більш детально. Але перед тим, як зробити огляд, хочу звернутися до всіх цивілізованих людей світу. Ви знаєте, що Росія напала на мою Україну. Росія вбиває, гвалтує, мародерить. Тому не спілкуйтесь з росіянами, не беріть їх на роботу, не купляйте нічого російського, не продавайте нічого росіянам. Росія – це країна-терорист. Знайте про це. Повертаємося до вакуумних помпових присосок. Як не дивно, з металевою ручкою їх не так багато. Ті відомі, які мені, це присоски Біхай, Раймонді і Сігма. Це ось 4 типи присосок, які присутні, в яких металева ручка. Що таке металева ручка? Металева ручка може витримувати значно більше навантаження, ніж традиційна пластикова ручка. Звісно, на неї можна щось поцепити, крюки і інше обладнання, і вона витримає. Тому для переносок, звісно, стараються робити, якщо там немає спеціалізованого кріплення, то металеві циліндри. Я не знаю, чи будуть застосовувати цей Montalit для систем перенесення, але хочу зазначити, що це дуже цікаве рішення. Інженери Montalit, я вперше бачу таке рішення по присоскам. Давайте детально про ті ноу-хау, які застосовані. Перше, що кидається в очі, це резина. Резина стала, це не резина, а силікон. Такий матеріал, він відрізняється від резин, які застосовуються в Біхай. Хоч вони і різних кольорів, бачите, чорне, біле, синє, але основа там трошки інакша, вона більш резинова. Тут вона зовсім інакша. Тому це дуже просто перевірити. Якщо ви просто натискаєте, вона прилипає до поверхні. Ви не зможете, щоб прилипла, наприклад, Раймонді або прилипла Біхай. І воно досить міцно прилипає. Тому ви поставили, відразу можете накачати. Тут буквально 3-4 качка і вона готова до роботи. Звісно, як і у будь-яких присосок, є і плюси, і мінуси. Тому це добре, що ви одною рукою можете присмоктатись і навіть присмоктатись на горизонтальних, на вертикальних поверхнях. Не тільки на підлогу, а й ви можете так само присмоктатися одною рукою. Але зняти, виходить, тут клапан практично дуже тяжко працює. Тобто тут треба підривати за оцей усік. Тому я би взагалі цей клапан би не робив би його, а цим усиком відривав. Це які зміни? Зміни наступні. Діаметр став у неї 220 мм. Якщо ви подивитесь, у Біхая 200 мм, у Раймонді 175 мм, у Сігми 150 мм. Тому, звісно, тут також плюси і мінуси. Теоретично, вантажна підйомність в неї стала більше. В неї там вони декларують 120 кг. Звісно, чим більше об'єм, тим більше вантажність, підйомність. Понятно, що це критично. Зазвичай не можна, щоб, звісно, людина не підніме одною рукою, комфортно, не більше 40 кг. Тому, в принципі, вона витримає любі навантаження, якщо це працює звичайний майстер. Слідуючи, які тут ще є нюанси. Кришка в неї стала, бачите, вона, якщо тут воно відкрита, бачите, резина можна, хилитається резина, так само зроблена і у Сігми. У Раймонді тут взагалі італійці зробили
ексклюзивне рішення, тут вона алюмінієва. То тут вони закрили пластиковою кришкою. Слідуючи їхнє ноу-хау, людина зазвичай і майстер бере з якогось боку цю присоску. І, звісно, рука стоїть під якимось нахилом. Тому, щоб кісті було зручно, вони зробили ось такий нахил. Це має також плюси і мінуси. Плюс, що тільки з одної сторони зручно, з другої сторони більш, зовсім незручно, тому що перше, рука вигинається, друге, кість попадає на поршень. Тому, знову таки, плюси і мінуси. Слідуюче, цікаве рішення, або недоробка, або переробка інженерів. Ось є фільтр, який застосовується на поршень. Поршень тут шикарно, за 4 рази накачується. Ці всі присоски, щоб їх накачати, треба 7 приблизно качків. І, звісно, ці присоски, щоб накачати, треба, щоб вони накачувати 2 руками. Одною тримати, іншою накачувати. Тут значно все простіше зроблено. Але фільтр є на помпу, а фільтра на клапан немає. Чому немає? Тому що вони не врахували, що коли клапан спрацьовує, коли ви клапан піджимаєте, він просто викине цей фільтр. Така у них недоробка. Я думаю, що коли-небудь вони її дороблять. Так, тепер давайте дивитися конструкцію самих поршнів. Якщо поршні, звісно, у традиційної Сігми, наприклад, він повністю залізний, тут залізний шток, залізна площадка, немає тут претензій, юпочка, яка стримує масло. В Монтеліті повністю пластиковий поршень. Діаметр його товстіше, він коротше. І ви бачили, що він набагато швидше накачує, створює вакуум в присосці. Наступне, хочу звернути увагу на діаметр. Тут діаметр, я вже казав, що 220 мм. Він має більше навантаження, але, звісно, є і мінуси. Чим більше діаметр, тим ви менше полоску плитки можете втримати. Тут 200, у Раймонді 175, у Сігми 150. Звісно, Сігма підійде до більшості плиток. Але якщо плитка ще тоньше, можливо, там можна працювати і без присоски, або застосовувати традиційні сігмовські, або інакші одинарні, або двійні присоски. Тепер, чомусь у Монтеліта взагалі немає манометра. Звісно, можна дивитися, ось ця окантовочка, яка відповідає, якщо вакуум кудись дівається, вона вилазить і ви підкачуєте. Але зазвичай в такого класу присоска, зазвичай ще є манометри. Манометри, які дублюють, як це робить. Тут, бачите, є така ж сама позначка у Біхаї і дублюється манометром. Так само це робиться у Сігми і дублюється манометром. У Раймонді не дублюється. Тут тільки ви дивитесь на манометр. Але у Раймонді ви можете зафіксувати поршень, щоб вам не мішав для виконання різних операцій. Так, про манометри я відповів. Тепер, що я хочу розповісти, щоб вас не затримувати, по поверхням, які він тримає. Оця гладка поверхня, він безкінечно довго у мене її тримав. Скажімо так, десь біля 2 годин він не здувся і нормально протримав на цій поверхні. Понятно, це глянець, на ньому я перевіряю присоски, і він шикарно тут протримав. Слідуюча поверхня. Це ось така шероховата, вона з ось такими переливами, бачите? Бачите, до речі, ця присоска не залишає слідів. Дивіться, бачите, я тут тестував якусь присоску, і вона залишає от такий слід. І це дуже тяжко відмити цей слід. І для чого? Якщо ви починаєте замилювати, терти, можливо, ви вже зробите тут білий круг, а не чорний. До речі, на цю шершаву поверхню вона також присмоктується, бачите? Хоча вона дуже шершава. На цій шершавій поверхні ця присоска тримається приблизно півгодини. Як на мене, це досить гарний показник. Не всі присоски тримаються на оцих переливах.
Тобто ви можете, я от накачав, і ви не побачите зараз, поки ми знімаємо, що вона почне підніматися. Та бачите, навіть на шершавій поверхні треба відривати за хвостик. Слідуючі поверхні, на якій максимально я перевіряю присоски, це ось така поверхня. Вона дуже непроста. Тут нанесена фарба такими як піщинками. І в принципі більшість присосок не тримають. Ця присоска тримає, але недовго. Це зрозуміло, бо поверхня досить, але вона присмактується, як ви бачите, трошки піднімається. Хочу звернути увагу, що в комплекті поставки не входять ось такі кришечки, які захищають, якщо ви зберігаєте цю присоску не в кейсі. У Sigma також вони не входять, а купляються додатково. Думаю, що і у Монталіта їх можна купити додатково. Загострю вашу увагу на комплектації. В комплект входить ось такий кейс великий, звісно, і присоска, вона не маленька, який закривається. Немає в мене претензій, кейс як кейс. В комплект входить ось такі кільця і додатковий фільтр, запасне кільця і фільтр, якщо він зноситься, щоб поміняти на помпі. А тепер, що я хочу ще зазначити. Монталіт – це відома, дуже стара торгова марка італійська. Ось такі плиткорізи вони почали випускатися десь 1969 року. Ось такі монталіт для таких отворів також в ті роки почав випускатися в Італії. І звісно, всі Раймонді, Sigma, вони випускають свою продукцію, стараються випускати в Італії. А Монталіт чомусь пішов хоч це і якісна присоска, вона має місце на життя, але вони розмістили виробництво цих присосок в Китаї. Як на мене, це так собі рішення, яке я не дуже люблю такі рішення. Зараз такий тренд, що треба виробництво розміщати в тій країні, в якій ви, хлопці, працюєте. Але, в принципі, це не головне. Головне, що, якщо ви українець, якщо ви не тримаєте зброю, то допомагайте ЗСУ. Слава Україні! Слава Збройним силам України!